Несу, пішли. Пішли. Всім привіт! Ласкаво просимо на канал Ікомія Лайф. Вітаю вас всіх сьогодні з 1 березня, з першим днем весни. Дуже сьогодні сонячно, але є такий невеличкий морозець. Ну, це не заважає моєму гарному настрою. Тому вирішила, хоч і не збиралась, я як завжди, я не збиралась нічого знімати. Але сьогодні така чудова погода, і мені ще потрібно поїхати отримати таку, ну, як на мій погляд, дуже цікава посилка. Вона складається з однієї речі, але дуже так, знаєте, як креативний такий підхід до донатів, тому я не змогла не долучитися, але я донатю і без ніякого креативу, і дуже роблю це часто, тому і вас до цього призиваю, тому що війна триває, і допомога кожного із нас потрібна, і слава ЗСУ, що вони боронять нашу країну, дякувати їм усім і кожному окремо, і дякувати усім і волонтерам, і лікарям, і, ну, взагалі всьому народу України за те, що він тримається, за те, що створює опір окупантам. Тому все буде Україна і перемога за нами. От. Тому їду отримувати такий цікавий донат до зустрічі. Я вам обов'язково це покажу. Мені сьогодні дуже подобається, як я нафарбувалась. І знаєте, це взагалі так завжди. Як тільки я не знімаю, то в мене гарно виходить. Тільки починаю знімати мейкап і все, він в мене якийсь не такий. І ще подобається теж, як я вдяглася. Це мої улюблені штанці, ви вже їх, хто зі мною давно, ви вже їх бачили. От, це такі вони зимові, вони тепленькі, тому поки що не настало літо і весна, треба їх ще трошки вивести в світ. От. Дуже мені подобається і з цією водолазкою теж. А ще мені дуже радісно від того, що я в них влізла. Тому що трошки я погладшала це на російський, поправилась. От, щоб я пообіцяла своїй подружці, вона розмовляє тільки російською мовою. І я їй пообіцяла, що деякі складні слова я буду перекладати для тих, хто... Ну, не розумію. Буде виглядати мій сьогоднішній повний образ. А вдягну я сьогодні на себе хлоя. Тут у мене трохи залишилось. Це мій улюблений аромат. Але в мене завжди, як мої улюблені аромати, то в мене ще є запасний. От він. Так.
так само, як і Шанель. Одна вже закінчилася, і я відкрила інший. Це парфумована вода, а це духи. Концентровані. Це вінтаж. З яких часів я не пам'ятаю. Так що по весняному. На дворі вітер, тому я вдягла шапку, щоб не було холодно. Бо куртка не дуже тепла. Вона така пухка, але вона не надто тепла. Вже і сонечко зайшло. Тільки я окуляри вдягла. Все. Так є. А це таке я, бачите, отримала яке. Хотіла вам розпакування показати, а оце отак. Така манесенька. Отакий собі донатик, бачите, як креативно вигадали. 35 гривень сама сіль, а залишок 365 піде на ЗСУ. Долучайтеся, посилання я залишу, якщо ще воно активне. Зараз зайшла в ВТБ, щось кое-що куплю. Завтра приїде син у гості. І хочу щось таке смачненьке приготувати. Подивіться, які гіацинти. Це ж гіацинт? Так. А в мене теж ростуть, і я, мабуть, собі куплю. Тільки що вийшла із магазину за тебе, і мене там чекала дівчинка, яка попала випадково у кадр в магазині. І вона попросила мене її підписати на мій канал. Це дуже приємно звати її Влада. Вона була з чоловіком, або ти її хлопець. І він в воєнній формі був. Мені дуже приємно. Влада, дякую, якщо ти будеш дивитися. І аж трохи покращився настрій, хоча він в мене взагалі дуже гарний. Пішла в Аврору тільки подивитися. Зина купила. Без чашки ж я ж не можу ніколи піти, не знаю. Що мама привезла? На. Маслачок новенький. Все, приїхала вже додому. Зараз ходімте швиденько вам покажу, що я купила. І буду тоді монтувати відео, щоб його сьогодні, 1 березня, і викласти на мій канал на YouTube. Хочу саме сьогодні вас привітати, мої любі дівчатка, з 1 березня, з першим днем весни. Хочу побажати вам краси, добра, щастя, миру, здоров'я. І взагалі, щоб сповнились, виконались всі ваші бажання. Хочу побажати скорішої нам перемоги. Так, зараз зараз покажу, що я купила. По-перше, це отака квіточка. Я вам її показувала в супермаркеті. Це гіацинти в мене на клумбах. Везла її в автобусі і пахло на весь автобус. У мене на клумбі росте і розовий, і білий, і такий теж гіацинт. Ну, те, що залишилось, те, що не вирила Айза, бо Айза риє страшне. Хотіла купити тюльпани, але я спитала, ціна одного тюльпана 50 гривень.
Ну, це зрізані тюльпани букетами, не в горшечках. А оцей гіацинт коштує 49 гривень. Так краще я куплю гіацинт і потім його висаджу собі на клумбу, ніж тюльпани. Але тюльпани дуже полюбляю. Але три тюльпана – це вже 150 гривень. Один же ж я не куплю собі. Це я вирішила, що це краще. Дивіться, я вам дарую теж таку квіточку. Ну і тепер докладніше про цю посилку. Це сіль, ну, звичайна наша сіль, яка була, але тут її забрендували, бачите, як українська міць, тому що це реально українська міць, що наші ЗСУ тримали Солідар, поки могли там. Ну, в общем, це остання партія солі Солідару і дуже креативно придумали, щоб сфасувати її по таким маленьким пачечкам. Тут 200 грамів і 35 гривень коштує сама оця пачка, а 465 гривень це йде на підтримку ЗСУ. От, дуже мені вважається, це дуже класно вони придумали. Посилання я повторюю, що я залишу на цю сіль. От, ну і як я могла себе залишити без подаруночку? Купила собі отаку філіжанку до кави. Мені сподобався і колір, і її така напівматовість, вона така напівматова. Там такого ж кольору були, це в Аврорі, там були такі самі, але глянцеві такі, блискучі. А ця, ну, і ще такі з таким вкрапленням. Крафтова така філіжаночка. От, це зараз зроблю собі американо сюди. Все такого нічого, це я купувала. Оці мені сподобалося таке печиво. Я купувала перший раз з вишнею, дуже смачно. Тут такий мармелад іде, а в цей раз взяла з апельсином. Там ще є з полуницею. От. І отакі ще цукерки, це, мабуть, такі, як я вже купувала, але тут оце з кавуном, а ця з колою, чи з чим це щось, а, з фантою, мабуть. Ну, в общем, купила ще тісто листкове, шинку, сир у мене є. Кетчупу взяла, зроблю завтра. Ну, це вже буду окремо знімати, або викладу в влог, або на канал з рецептами. Придумалось мені такі якісь піци, міні-піци зроблю рулетиками якимись. А це спробую теж поекспериментувати, зроблю з грушею, яка в мене залишилася, і з сиром, з горгонзолою, теж в листковому тісті, такі якісь корзиночки. Теж буде в мене експеримент. І отакий ще пряничок, він мені дуже сподобався, такий весняний. Це комусь на подаруночок. Я дуже полюбляю робити якісь такі подарунки комусь, навіть мало знайомим людям. Так, ось я відкрила ці цукерки. Вони такі, знаєте, як типу желейні, от, але не зовсім желейні. Так, оце кола. Ну, а це з кавуном. Але бачите, вони тут одні зелені, а одні червоні. А чому так? Типу, це шкірка, а це м'якоть. Оце дуже смачні з колою. Так, кавунчик. Я поки що щось не відчуваю різницю. Але оця обсипка, що тут, така трошки кисленька. Ні, ну з колою мені смачніше. Дуже смачно. Так, і завершувальні кадри. Дуже дякую всім за те, що провели зі мною сьогоднішній день, за те, що зустріли разом зі мною весну. І ще раз всім хочу побажати щастя, здоров'я і любові. До побачення.